На Хмельниччині відбудеться перше в Україні шоу барабанів у відкритому небі. Незвичне дійство проведуть у Кам'янці-Подільському в рамках святкування 230-ліття повітроплавання в Україні та 4-го Октоберфесту. 11 жовтня в Кам'янці в корзинах куль, пов'язаних трійками, в повітрі над центром міста підніметься етномузичний колектив із Запоріжжя з барабанами та іншими етнічними музичними інструментами. Музиканти виконують запальні ритми і пісні урожаю.